тиждень багатого життя. Купуйте вигідно заздалегідь сир твердий Гауда Маестро в метро всього за 199,90 за кілограм. І поки горять новорічні вогники, метро прикрашає грудень знижками. А картка метро у боті чи застосунку за 2 хвилини. Чув, кротал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує і настрій покращить. Кротал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин. Багети Хрум Тім. Захрумти свою перерву. Небачені пригоди майбутнього, карколомні фантастичні баталії та заплутані детективні загадки. Завантажи фільми та серіали і дивись навіть без інтернету. Київстар ТВ. Дивись вдома і будь-де. Кава вже вичікує ваші кошики у своїй засідці. Кава розчинна, Нескафе Голд, сублімована, 95 грамів зі знижкою 50%. Шукайте цінотижиків у Сільпо. Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу 2 пари собі та своєму чоловікові. Пічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач Екофутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Телефонуйте! Хочете оновити гардероб, але у магазинах куртки та пальто коштують так дорого? У Розпакуй ТВ є пропозиція. Куртка Dolce Vita. Ідеальне поєднання елегантності та практичності. А ціна усього від 1299 гривень. Відтепер у будь-яку погоду вам буде тепло і комфортно. А головне гарно. Куртка виконана з інноваційної водовідштовхувальної тканини Еммі, яка дбайливо оберігає вас від дощу та снігу. Наповнювач Біопух створює ідеальний мікроклімат і дозволяє вам залишатися у теплоті та затишку навіть у найсильніші морози до мінус 20 градусів. Ніякого проникнення холоду, вітру чи води. Лише затишок та захист за будь-яких погодних умов. А капюшони кишені додадуть ще більше практичності. На вибір пудровий, темно-зелений, темно-синій та чорний кольори. І розміри аж до 70-го. Dolce Vita – це ваше втілення комфорту, стилю та захисту від природних капризів. Не пропустіть шанс придбати цю неймовірно гарну і мега-практичну куртку усього від 1299 гривень. Телефонуйте! Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу 2 пари собі та своєму чоловікові. Пічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач Екофутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Телефонуйте! Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. Наближай свої цілі. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу 777. 777. Приходи всім. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go... Кожна мить безцінна. Розпочався кашель? Пектал One Плющ. З понеділка по четвер. Прем'єра.
на 1+1 Україна. Що ви знаєте про сьогоднішню війну? Допоможіть! Нові виклики для лікарів без кордонів. Остазів з'явився. Вітаю. Прем'єра. Ми зможемо допомогти пацієнту. З понеділка по четвер о 20:30 на 1+1 Україна. Щаслива, лагідна, казкова. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото. Створено для тебе. Де б ти не був, непереможне світло Різдва знайде шлях до тебе. Зустрічай першу зірку з проєктом «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21:00 на 1+1 Україна. Вечірнього кварталу. Прем'єра. Новорічний вечірній квартал. 31 грудня о 19:00 на 1+1 Україна. Відверто проявляти емоції. Мати власне бачення речей. Проживати кожну мить. That's my spirit. Сахніл – комплексне рішення від природи. Втома, підвищення рівня цукру в крові або зайва вага. Рослинний засіб Сахніл сприяє покращенню метаболізму та нормалізації рівня цукру в крові. Сахніл – сила природи для твого організму. Сахніл – запитуйте в аптеках.